У Маріуполь повернувся наймасштабніший фестиваль Азовського узбережжя. Він тут проходив із 2017-го і тільки торік взяв перерву через пандемію. Маріуполь Сіті Фест – це 3 дні, 4 сцени, десятки артистів і тисячі відвідувачів. І все це на березі моря. Поринути у фестивальну атмосферу пропонує Вікторія Гребенюк. Майже 15 тисяч людей зібрав на Азовському узбережжі музичний фестиваль MRTL City Fest. На маріупольському пляжі Піщанка, поціновуючи творчості популярних виконавців, як от Монатік, Макс Барських, Джері Хейл, Ляпіс 98, Мумій Троль, політній драйв приїхав сюди з Одеси Євген. Організація фестивалю дуже дуже хороша, транспортна розв'язка і все в цьому роді. В Одесі якраз не походить подібні фестивалі, але там совершенно інше. Просто звичайні концерти в Ітакі і Ібіці. А ці молоді люди з Дніпра на 4 дні оселилися в наметі. Насолоджуються не лише музикою, а й неймовірними морськими краєвидами. Атмосфера – це непередатні відчуття. А зранку атмосфера фестивалю зовсім інша. Пляж стає взірцем здорового способу життя. Саме у цьому особливість Маріуполь Сіті Фесту – поєднати музику і спорт. Киянин Олександр Самсонюк привіз у Маріуполь аеробадмінтон і зібрав на змагання 50 учасників. Це бадмінтон на відкритому повітрі, який можна грати як на пісочку, як буде в Маріуполі, так і на газоні, так і на будь-якому іншому хардовому покритті. І рахується найкращий спосіб поєднання як розваг, так і відпочинку для всіх учасників фестивалю. Маріуполець Олександр прийшов сюди вранці зіграти у пляжний футбол. Побольше би таких фестивалів, знаєте, не так, щоб там раз, а один раз літом був і все. Побольше би. І побольше людей привлекати. І все, і воно було б отлично. І город би оживав як-то. Проведення фестивалів у прифронтовому Маріуполі – це спосіб об'єднання українців, вважають артисти, які приїжджають сюди із виступами. Всі прекрасно пам'ятаємо события, коли Маріуполю було зовсім непросто. От, звісно, з року в рік вот таким вот об'єднуючим фестивалем приїжджає багато українських артистів, ми говоримо, поємо, клас, здорово. Це об'єднуюча, класна сторона цього фестивалю. Море в нас є, пляжі в нас є, люди, бажаючи відпочивати на піску, у нас є. Чому ні? Це класно, що такі фестивалі відбуваються. Минулого року у фестивалю вимушений прогул через пандемію. Торішня програма перенеслась на це літо. Як ми бачимо, зараз все йде проще на поправку. Видимо, зараз не така сезонність цього вірусу. Тому поки є можливість, на відкритому повітрі ми наслаждаємося фестивалем. На фестиваль їдуть заради драйву і в Маріуполі отримують його з надлишком. Вікторія Грибенюк, Сергій Конопльов, Факти, ICTV.